Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували 101 і кликали дорослих. Рятувальники Обухівського районного управління з метою збереження життя та здоров'я людей на водних об'єктах відвідали один з визначених місць масового відпочинку людей на водних об'єктах, які розташовані в ТОВ ДОЗ СТ «Чайка». При проведенні огляду місця відпочинку рятувальники наголосили на дотримання основних вимог до влаштування пляжів під час купального сезону. Переглянули наявність рятувального обладнання на воді, а також не забули заакцентувати увагу на правила поведінки в разі виявлення вибухонебезпечних чи підозрілих предметів. Для закріплення доведеної інформації рятувальники надали інформаційно-роз'яснювальні листівки на відповідну тематику. Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували 101.